Мукачівський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою урочисто відзначив 17-ту річницю від дня свого створення. 16 вересня 1999 року затвердили нормативно-правовий документ, яким заснували навчальний заклад. З нагоди річниці в ліцеї цього дня відбулися урочисті заходи. Спершу кадети одягли свої перші наплічні знаки. За словами начальника ліцею Юрія Захарова, погони – це початок ліцеїстів на шляху до кар'єри офіцера. Погони – це, знаєте, як раніше були суворовські училища, і їх одягали з перспективою на те, що ці погони поміняються потім буква «Л» на букву «К» курсантські, потім на зірочки лейтенантські, а потім на великі зірки старших офіцерів. На плічні погони ліцеїстів цього року одягли 90 першокурсників. Для багатьох із них це хвилюючий і відповідальний момент. Погони – це дуже велика для мене честь, тому що на погонах також лежить моя відповідальність. Цими погонами я показую себе, свою честь і честь цього ліцею. Цими погонами можна гордитися також, як і погонами генерала, і полковників, і майорів, і інших офіцерів. Далі відбулася церемонія клятва військового ліцеїста. Юнаки присягнули на вірність своїй батьківщині. Наполегливо опановувати знання та вміння, які вкладаються в ліцеї, для їх подальшого використання у справі захисника української держави. Клянусь! Клянусь! Привітати ліцеїстів зі святом цього дня прийшли не тільки їх рідні, а й викладачі, військові, чиновники, правоохоронці, прикордонники. Участь у святкуваннях взяв і керуючий Мукачівською православною єпархією високопреосвященніший владика Феодор. Церква свята завжди нагадує на всіх урочистостях, майже без винятку, про те, що поруч з наукою світською обов'язково рекомендуємо, що ми завжди стараємося вам донести, це є любов до Христа, до Церкви Святої, до Божественного Євангелія, вивчення якого є також фундаментом вашого становлення як християн, як взагалі людей, як громадян нашої рідної української держави. Владика разом із духовенством єпархії відслужили подячний молебень та окропили присутніх святою водою. Завершуючи урочистості з нагоди свята, ліцеїсти показали елементи, як вони вчаться військовій справі та провели показовий марш. Три, чотири, п'ять. Команду! Першокурсники кажуть, вирішили навчатися у ліцеї, адже в майбутньому планують працювати військовими. Я прийшов сюди вчитися з великим натхненням. Я обрав цю освіту, тому що хочу потім вступати у вищий навчальний заклад військовий, ну, погранвійська. В майбутньому хочу вибрати військову професію. У нас просто традиція вже сімейна. Якщо брат Сашиного тата рахувати, тоді я буду в четвертому поколінні військовим. За 17 років існування ліцею-інтернату навчальний заклад випустив 1370 ліцеїстів, з них близько 600 стали офіцерами.